Україна. Сьогодні ми прокинулись в іншій країні. Вас будуть і надалі вбивати тарифами. У вас будуть відбирати житло за неоплачені платіжки за нього. Мільярди будуть вкрадати на так званому великому будівництві. Ми і надалі будемо без вакцин, без медицини, без майбутнього. Але для того, щоб усе це здійснити владі Зеленського, треба заткнути рота тим, хто несе людям правду. Перш за все засобам масової інформації, телеканалам. Сьогодні вночі, а чорти завжди діють вночі, вперше за всю історію існування незалежно... Чорти! Вперше за все время існування незалежної України було здійснено вимкнення трьох одразу провідних інформаційних телеканалів. За день до цього СБУ здійснила провокації проти групи Телеграм-канал. Скажу більше. Влада, яка зрослася за справжніми злодіями, дала команду вбивати незалежних журналістів. Для цього утворили спеціальну групу так званих патріотів сьогодні вночі. А вбивця Стерненка спеціально звільнений декілька днів тому, щоб оцолити ту групу. Все це означає одне. Зеленський кинув виклик народу Україну. Він кинув виклик європейському майбутньому Україну. Оскільки фашизм – це не майбутнє і не європейський вибір. А коли забороняють та спалюють книги, закривають канали та вбивають журналістів – це справжній фашизм. І ми бачимо, що цей фашизм Зеленського сьогодні вийшов на наші вулиці. Багатьом диктаторам здавалось, що вони, придушивши свободу слова, будуть правити вічно. У своїх головах вони вже намалювали собі другий, третій та четвертий срок. Побачивши свій знищений рейтинг та зріст підтримки України нашої політичної партії, сьогодні ви вдарили в серце демократії, у свободу слова. Існування демократичної і незалежної України під загрозою. На ближчий час ми проводимо надзвичайний з'їзд партії, який визначить наші подальші кроки. Запам'ятайте, ви не затулите рота ні нашій партії, ні мільйонам наших виборців. Запам'ятайте, ви не заткнете нас вбивствами, заборонами каналам, терором. Ми ініціюємо процедуру імпічменту президента Зеленського, що познущався над виборцями і над країною. Сьогодні фашизм в нашій країні отримав свій колір – зелений. Але як наші діди та батьки свого часу зупинили і перемогли фашизм, ми їх нащадки зробимо те ж саме і переможемо. Но пасаран, фашизм не пройде. І ви всі погибнете, тому що ви дьявол, фашистський дьявол. Вставай.